Це 9-річна Владислава Тахтай. Дівчина завершує навчання онлайн у 3-му класі Запорізької школи, а також із серпня минулого року відвідує разом із мамою Оксаною Шелест безпечний простір для жінок і дівчат, які постраждали від війни. Ми тут граємося інколи, а іноді ми сидимо з своїми мамами та чуємо та слухаємо все. Ще психолог з нами працював, так? Так. Владислава та Оксана – переселенки з міста Нова Каховка Херсонської області. Дівчинка разом із мамою, відчимом та бабусею приїхала до Запоріжжя торік 1 серпня. Оксана Шелест згадує, хотіли евакуюватися з Нової Каховки в перші дні повномасштабної війни. Проте виїзд з міста закрили російські військові. Бомбили. Ніхто не розумів, що відбувалося. А мама потім приїхала, бо мама була. Якщо чесно, я думала, що це метеорит. ГЕС з'явився прапор захватчика. Політіли по місту ті гелікоптери. З міста можна виїхати через в сторону Крим і в сторону ГЕС. І в сторону, виходить, Антоновського моста. Через ГЕС не пускали воєнні. Там город був закритий. Оксана Шелест каже, її донька Владислава на той час намагалася абстрагуватися від того, що відбувається. Вона не хотіла слухати, не бачити цього, так би в коробочку собі закрила і робила те, що ми кажемо. Ну, коли ми вже пішли до наших родичів, там діти були, вони в підвалах там сиділи на ящиках. Вона спілкувалася з дітьми, і, ну, я бачила, ну, їй легше було. Ми пішли покормити кота, тому що в нас був ще кот, його звав Димок. Зараз він зовсім дикий. Та коли ми проходили російських військових, то коли ми перейшли їх та далеко, я сказала, гарно, що не вбили. А взагалі, ну, був якийсь страх? Ну, трохи. Що вони в нас? Я би сказала це слово, але не буду. У липні родина спробувала виїхати з Нової Каховки. Поїхали на Васильівку. На Запоріжжя ми переїжджали і там пробули 5 днів на трасі в черзі. І як тільки з'явився шлях через Васильівку, ми сюди поїхали, тому що ми хотіли жити, бути в Україні. За словами Оксани Шелест, перший місяць на новому місті був важким, як для неї, так і для дитини. Ми як-то живемо недалеко від заводу. Тож прильоти теж саме, багато теж у нас хоч підвал свій був, то ми сиділи, опять же, коробочка, була коробочка. А потім муж знайшов через місяць роботу, а я почала ходити в простір для жінок та дівчат. Якби тут психологічно з нами працювали. Донька відходить, навіть відійшла, бо вона дуже, ну, вона захоплена містом Запоріжжя і дуже нравиться воно. Незважаючи на це, Владислава сумує за рідною домівкою, тому чекає на нашу перемогу, аби повернутися до Нової Каховки. Тому що там в мене є друзі ще, так що я скучаю і їх хочу побачити. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.